Цукровий діабет – захворювання, яке виникає через порушення обміну речовин, після чого в організмі виникають проблеми із засвоєнням цукру на клітинному рівні. Це призводить до того, що у людини постійно відбуваються різкі коливання рівня цукру у крові. На жаль, з кожним роком дана хвороба молодше, збільшується і кількість тих, хто страждає через неї. До Всесвітнього дня боротьби з цукровим діабетом у черговий раз медики нагадують про необхідність уважно стежити за станом свого здоров'я, аби запобігти його появі або полегшити наслідки для тих, в кого він вже є. Почнемо з того, що сам діабет розподіляється на типи. Діабет зараз дуже розповсюджений. Діабет, зростає його кількість і серед дорослого населення, на жаль, і серед дитячого населення. І тут треба розуміти і розподіляти як мінімум два типи діабету. Це перший тип, він, як правило, з'являється у молодих, у дітей до 30 років, і там не працює підшлункова залоза, і вони мають вводити інсулін. Діабету другого типу властиві наступні ознаки, на які слід звертати особливу увагу. Діабет другого типу, він виникає здебільшого після того, як людина погладшила. Вона збільшила об'єм своєї талії і виникла інсулінорезистентність, тобто свій інсулін, його багато, але він не дуже гарно працює. І, як правило, він лікується таблетовано. Діабет другого типу, якщо людина не лікується зовсім, він може повністю виснажити підшлункову і перейти в інсулінзалежний діабет. За словами лікаря, перший тип діабету генетично передається дуже рідко, а у випадку з другим передача можлива лише тим, хто має до нього певну схильність. Наприклад, те, що тато, дідусь, мама були такі гладенькі і мали діабет. Якщо людина буде гладенькою з гіподинамією, не буде займатися фізичною активністю, вона також буде мати діабет другого типу. Аби не захворіти діабетом другого типу, треба постійно слідкувати за своєю вагою. В ідеалі залишитися зі студентськими показниками і не забувати про правила здорового харчування. Треба займатися спортом і не зловживати алкоголем, не зловживати доданим цукром, жирами. Важливість профілактики та лікування цукрового діабету визначається ще й тим, що ця хвороба негативно впливає на роботу органів та систем органів людини, зокрема зір та кісткову систему. Тому медики радять періодично робити аналіз крові, який покаже рівень цукру у крові, а у разі необхідності – вжити необхідних заходів. Згідно з даними Міжнародної діабетичної федерації, ще 2 роки тому кількість хворих на діабет українців віком від 20 до 80 років складало 2 мільйони 325 тисяч людей. К 2030 року експерти прогнозують збільшення захворілих на 70 тисяч осіб.